Добрий день. Здрасте. Ми не помилилися? Квартиру на кохання тут міняють? Причому кохання можете залишити собі, якщо воно у вас дійсно є. Як ви познайомились? У трамваї. Вона проста дівчинка. Грає на віолончелі. По-перше, це гра. Ви живете у цій квартирі удвох. Ця гра для тих, кому нічого не треба. Окрім не саме. Граємо. Так, і каков буде приз? Після моєї смерті ви стаєте власником квартири і всіх моїх накопичень. Але відвертість за відвертість.